Стрес не тільки для дитини, але й для батьків. За статистикою, кожна друга дитина боїться стоматологів, а кожна четверта після невдалого відвідування лікаря може стати дентофобом на все життя. Дентофобія – психологічний розлад, коли людині при згадці про зубного не просто моторошно, а запаморочно. Як зробити так, щоб похід до зубної феї пройшов без сліз і переживань? Розбиралася Дар'я Пшенична. Амелія та Еміль обожнюють солодощі. Кажуть, снідали, обідали та вечеряли однісінькими цукерками. Однак таке меню матуся Мілена не підтримує. В якості альтернативи смаколикам пропонує фрукти. Держи, Мілюшка, ще одна. Та зазвичай за потягом до солодкого слідує візит до стоматолога. Та умовити дітей на відвідування лікаря – це ще те випробування, каже Мілена. Очень сложно, тому що їх потрібно спочатку уговорити. Им нужно обязательно что-то пообещать, рассказываю, как все будет происходить, то есть, что просто посмотрят, либо что-то будут лечить. Если вот прям крайне не хотят, то мы откладываем посещение там на другой раз. Бывало такое, что мы приходили, просто привыкали к врачу. Одна з причин псування зубів – неправильне харчування та незадовільна гігієна, говорять стоматологи. Та наголошують, починати відвідувати лікаря потрібно не тоді, коли заболить перший зуб, а вже із 6-місячного віку. Перший візит – це, скоріше всього, визит для родителей, так как стоматолог расскажет, покажет, как ухаживать за зубками малыша и расскажет насчет детского питания, как оно влияет на здоровье молочных зубиков. Окрім цього, батьки мають запам'ятати важливі правила догляду за молочними зубами. Починати чистити з першого зуба, використовувати відповідно до віку щітку та пасту, користуватися зубною ниткою, щойно приріжуться всі зуби. Як додатковий метод очищення після перекусу використовувати дентальні серветки із ксиліт. Та відвідувати стоматолога кожні 3 місяці. На першому місці стоїть карієс. Молочні зуби більш підтверджені розрушительному дію бактерій. На другому це йде пульпіт, воспалення нерва, як слідство нелеченого карієса. Заболівання слизистих, гінгівіти, стоматіти точно так же присутствують в ребенка. Та похід до стоматолога – це не тільки болісно, а ще й психологічно важко для дитини, наголошують психологи. Аби все пройшло вдало, головне – налаштуватися. У жодному разі не саджати зразу на стоматологічне крісло, а познайомитись. Також важливо адаптувати дитину ще до клініки. Краще в ігровій формі. Проіграти з дитином в стоматологію. Причому мама-доктор спочатку лечить зубки малышу, потім малыш-доктор лечить зубки мамі. І також можна спробувати проіграти серед ігрушок. Да? Там лев, кошечка, собачка. От для дітей це буде саме актуальне. Якщо ж все пішло не за планом, та дитина стала виридувати і плакати, крики і примус не кращі помічники. Можна його успокоїти спочатку, вплоть до того, що, можливо, прийдеться відмінити прийом, тому що якщо дитину насильно затягнути, і у мами буде чувство вини перед доктором, що там ми ж прийшли, ми записались, а взагалі як би дитина не хоче, його потрібно заставити, і як-то ми успокоїмо, потім це не буде працювати. Також психологи зазначають, перший візит до стоматолога має бути позитивним. У такому разі дитина прийде до дантиста ще раз. Дар'я Пшенична, Сергій Азовський, Роман Івашинов, Open News, телеканал відкритий.